львівський бізнесмен Сергій Кіра благодійництвом займається понад 10 років. Підтримує школи, інтернати, церкви, лікарні, книговидання, талановитих дітей та знедолених. Вже 10 років я допомагаю бідним, займаюся благодійністю і реставрую церкви. І дав обід перед Господом подарувати 12 Євангелів. І з них я вже подарував 9. А чому 12? Тому що було 12 апостолів, і я хотів би подарувати за своє життя 12 Євангелій церквам. Я думаю, що такий жест з моєї сторони, це був би дуже добрий, тому що це я роблю, проповідую Святе Письмо. У переддень Святого Миколая, такого очікуваного всіма свята, львівський меценат навідався до шкіл та садочків Турківського, Перемишлянського та Яворівського районів, а також найминув увагою Шашкевичівку у сусідній Польщі, відому українську гімназію у Перемишлі. Загалом подарунки на Миколая від Сергія Івановича та його друзів отримали майже 3 тисячі дітей. Увагою благодійника охоплені передусім сільські навчальні заклади, де на свято дітлахи чекають з особливим сподіванням і вірою, що мрії здійсняться. Серед наших земляків з Бойківського краю є добрий меценат Сергій Іванович Кіра. Він уже багато років робить добру справу для наших діточок, для наших шкіл. Зокрема, за його спонсорської допомоги Турківський НВК отримав великий плазмовий телевізор. І багато років він вручає подарунки з нагоди свята Святого Миколая. Хочу відзначити, що є претенденти в депутати, які потім стають депутатами і забувають про наш Бойківський край. А Сергій Іванович робить таку добру справу вже багато років. Традиційно першими отримують чудові подарунки дітки і вчителі Турківського навчально-виховного комплексу. В цьому освітньому закладі навчається 355 дітей, майже 70 малюків відвідує дитячий садок. Учнями малечою опікується 67 вчителів та вихователів. І жоден не залишився без подарунка від Сергія Кіри. Ось так завзято учні і вчителі Турківського навчально-виховного комплексу вітають постійного друга Сергія Івановича Кіру. За словами педагогічного колективу, ця людина благородного серця не зраджує ні своїм принципам, ні любові до діточок. Не можна не відмітити того, що Сергій Іванович нам допомагає кожного свята, кожного дня. Тому хочемо вам від щирого серця подякувати за такі хороші і солодкі подарунки. Сергій Кіра, наголошують, у школі особливий гість. Ще жодне прохання підтримати навчальний заклад не залишив поза своєю увагою. Наша співпраця вже сягає 3 років, і Сергій Іванович не тільки на Святого Миколая приносить нам подарунки. Він подарував нашій школі плазмовий телевізор, він посприяв у відкритті статуї Божої Матері, у випуску книжки дитячої поезії «Краплинки щастя». І Сергій Іванович постійно дзвонить і цікавиться, які у нас проблеми, які справи, чи потрібна якась допомога. І, звичайно, що з такими людьми взагалі дуже легко мати справу, тому що це є безкомпромісна людина, яка незалежно від політичної ситуації, від виборів, завжди працює на те, щоб відродити Бойківський край. І дивлячись на таких людей, як Сергій Іванович, просто віриться в те, що ми маємо хорошу перспективу. Наші діти бачать дуже гарний приклад, і ми віримо в те, що всі економічні кризи, всі політичні кризи, вони минуть. Крім цього, у Турції Сергій Кіра обов'язково заїжджає до школи-інтернату, шефство над якою взяв ще 10 років тому. І зраджувати своїм обіцянкам ні в якому разі, каже меценат, не можна, оскільки тут чи не найбільше на благодійника чекають 193 дитини. Звісно, особливо тішиться дітвора солодким подарунком. Діти зранку вже чули, знали, що ви будете. Вся школа вже, як то кажуть, ходуном. Усі чекають, усі питають, їдуть, не їдуть, у вікна заглядають. Це увага дуже потрібна. Ви знаєте, ви б бачили очі тих дітей, коли вони те розглядають подарунки, як вони тішаться. Це справді навіть не сказати одним словом, це треба тільки бачити. Користуючись нагодою, я хочу подякувати вам за те, що ви такі постійні, що ви не міняєте своє слово і від політичних уподобань, і від того, хто в уряді, хто не в уряді, ви твердо тримаєте свою лінію допомогти дитині.
У попередні роки діти Турківської школи-інтернату, крім солодощів, отримали від благодійника плазмовий телевізор, DVD, книги дошкільної бібліотеки, образ Святого Миколая. Цього разу до переліку подарунків додався і ксерокс. Мені дуже навіть приємно те, що він турбується не тільки в час Миколая і Нового року. Він питає, як у школі справи. Він зателефоновує, певно, частіше директору школи і мене номінає увагою, питає, як справи. Ми будемо тоді, і чи працює ваш телевізор, чи може якась допомога потрібна, чи DVD користуєтеся, може якісь фільми ще потрібно. Це справді щира, потрібна і допомога не для так, не для палочки, не для показу, а так, як треба, по-божому, по-християнськи. Та, як у нас на Україні мало би бути. А малеча підготувала гостям святкову програму. Тут у школі-інтернаті здебільшого живуть та навчаються діти-сироти, напівсироти, позбавлені батьківської опіки, з малозабезпечених та багатодітних сімей. Тобі так до нас поміж, мені буде веселіш, діти всі тебе чекають, на коліна припадаєш і молитви промовляєш, подаруночка приймаєш. Дай вам Боже всім здоров'я, розуму, щоб ви вивчилися, стали гарними людьми, щоб мали добрі серця, щоб могли продовжувати ідею Святого Миколая. Нам дуже сподобалося, ми раді вітати таких гостей. Не дуже багато роблять для нашої школи, дарують нам подарунки. І це дуже багато важить для всіх учнів нашої школи. Василина та Андрій Когав'як – учні школи-інтернату з великої родини, де виховується 9 дітей. Вірять у Святого Миколая і про свої мрії написали у листі святому. Я написав, що хочу, щоб він швидше до нас потрапив, і щоб його поїздка була краще. Звичайно, що кожен вірить Святого Миколая, навіть коли ви дорослішає, тому що існують і легенди, і перекази різні. Святий Миколай, він жив, він був справжньою людиною, і навіть якщо він помер, то він все одно наглядає за нами з небес. Кожна дитина мріє про подарунки, але, напевно, найбільшим подарунком дитина хоче, щоб в неї все добре було в сім'ї. Сергій Кіра підтримує школи так званого Лімнянського куща, тож наступними зупинками благодійника стали школи і садочки сіл Бовче, Жукотин, Хащі, Лопушанка і рідне село Лімна. В більшості така увага благодійника до дітей стала несподіванкою. Проте освітянам і дітям не забракло слів подяки, в яких відчувалася гордість за свого краянина. Нам дуже приємно, що ще на Україні є такі люди, як Сергій Іванович. Сергій Іванович у нас і раніше був, спонсорував подарунки для малят, а також подарував ікону Святого Миколая, і ікона Святого Миколая зараз служить для нас оберегом. Я вдячний цьому меценату, тій людині, яка продбала про нашу школу, про наших дітей. І хочеться йому побажати з нагоди цього свята, також милосердя від Святого Миколая. Вже традиційно Сергій Кіра відвідує свій рідний край, село Лімна. Саме тут благодійника завжди чекають з особливою любов'ю. Звідси, з Лімни, каже Сергій Іванович, і почалися благодійні вчинки. Розуміючи, що це мій край, їду сюди. Мене несе сюди машина, а не я не їду, я лечу. Плюс друге, мені приємно допомогти своїм землякам,
Третє, що люди приймають гостеприємно, видно, що ті серця розположені до прийому твого. Ну і це тішить, і придає ще більше сил. Що скажу? Ну, поки мене хвататиме, поки буду нормально заробляти, потім буду допомагати. Він привозить нашим діточкам солодощі, але це не тільки солодощі. Завдяки йому в нашій школі з'явився новий плазмовий телевізор, ксерокс. Також він давав нам кошти для придбання пластикових вікон і привіз 15 томів історії України. І це далеко ще не весь перелік подарунків. Важливо є те, що навіть ті подарунки, які він привозить, він ніким не передає. Він особисто привозить їх до нас, до школи, зустрічається з маленькими діточками і власноруч вручає їх дітям. Для свого давнього друга Сергія Кіри в рідному селі приготували сюрпризи. Один з них – вірш. Миколає святий, ми чекаємо тебе. Добре знаємо, що ти вже в дорозі. Тож хай свято зайде, Миколай хай зійде. Стане в нас на шкільному порозі. Мов святий Миколай, що творить чудеса, так далеку дорогу до Лімни. Вирушає Сергій, рідний наш меценат. Скрізь морози, сніги й заметілі. Кожен рік у цей час Миколай йде до нас. Нетерпінням малеча чекає. В школу свято несе, подарунки везе. Настрій радісний всюди лунає. Сергій Іванович наш земляк. І ми його приймаємо і як спонсора, і як людину порядну, яка пам'ятає, що діти чекають, велике свято. Зрозуміло, що зараз ніхто не голоден, є гроші, можуть собі купити конфети, але ті конфети, які дарує святий Миколай, то є особливий подарунок. Своєю чергою учні Лімнянської школи теж здивували свого краянина. Підготували виставу на свято Миколая англійською. Крім Турківщини, Сергій Кіра взяв під опіку і кілька сільських шкіл та садочків у Перемишлянському та Яворівському районах. Подаровані техніці та солодощем, які обов'язково привозить до дітей благодійник, тут не можуть натішитися. Причому щоразу Сергій Кіра, як кажуть, влучно вибирає, що подарувати тому чи іншому закладу. Кожен візит благодійника освітяни називають не інакше, як урок людяності і доброти. Кожного року ми бачимо цю людяність, доброту. Беріть з дорогого, шановні вчителі, шановні батьки, беріть з дорогого Сергія Івановича приклад, як надавати допомогу тим українцям, які її потребують. Це приклад, як піклуватись про майбутнє України. А ще пам'ятний він тим, що Сергій Іванович дарує нам техніку, яка так потрібна школі, яка так потрібна кожній школі, і не в кожній школі вона є. Пильно замікати, певно хочуть він святок, мов всі дарунки взяти. А дівчата цілий рік галяння зникати, а що знов і помогти, вже часу не стане. З переказів та легенд відомо, що святий Миколай обдаровував насамперед нужденних і тих, хто найбільше потребує через складні життєві обставини. Вже кілька років поспіль Сергій Іванович не забуває і про потреби літніх людей та сиріт та напівсиріт. Кожен з них, крім солодкого подарунку, отримав від благодійника ще й грошову допомогу. Я хочу подякувати вам від одиноких пресарів, наперед зразу, від сільської ради за те, що за ваші подарки. Хочу, щоб вам все везло і здоров'я було, а те саме головне в житті. У Ганачівській школі сусіднього села навчаються всього 43 учні. Тутешні вчителі та дітки також отримують від Сергія Кіри подарунки на Миколая. Кажуть, більше до них ніхто не завітає. Цього разу в школі тішилися ще й ксероксу. Щоправда, вчителям перед тим ще довелося довести, що вони заслужили такий подарунок. Дітки добряче пожартували. Святий Миколай подарки передав і вчителям навіть. Каже, що вчителі ще не були, ні? Звичайно, що приємно, коли є люди, які про вас пам'ятають. Знаєте, добре, коли є хтось, хто робить добро просто так. Знаєте, не за те, що десь його похвалять, десь щось йому добре скажуть. Він до нас приїжджає, направду, як святий Миколай. Ми його бачимо, от
як святого Миколая. Він приїжджає, приносить нам радість. Приємно, тому що ми і чекаємо. Всі діти чекають, і ми чекаємо, що хтось до нас завітає, подарує нам ту частинку добра, радості. І, звичайно, діти також раді, тому що вони вірять в казку, а це головне. Великий святковий концерт – це візитна картка Ряснорусського навчального комплексу, що в Яворівському районі. Приїжджаючи на свято до школи, Сергій Кіра не забуває про бажані подарунки. Зазвичай це вкрай необхідна для школярів техніка. На День Святого Миколая ми завжди чекаємо доброчинців, які би завітали до нас у школу. Але нам завжди приємно, оскільки Сергій Іванович Кіра до нас постійний гість. Він не тільки приїжджає на Свято Миколая. Він часто заїжджає до нас до школи, питається про справи, випитує і завжди старається, чим може тим допомогти. А тим більше цьогоріч наші учні були щасливі, оскільки окрім святих подаруночків, які до ця Миколая, школа отримала подарунок – гарний ноутбук для навчання дітей, для їхнього розвитку. Цього року під опіку благодійника потрапив іще один об'єкт уваги Сергія Кіри – військова частина, де служить його син Олесь, який завжди долучався до добрих справ батька. Так, звичайно, я приєднуюсь. На жаль, я не можу допомагати своєму батькові у повсякрічному святі Святого Миколая. Але, на щастя, я маю такого товариша Івана, це є мій друг дитинства, який заміняє мене і який допомагає моєму батькові і сам планую в майбутньому продовжувати традиції. Дуже сподобались щирі посмішки дітей, яким дуже подобаються подарки, які вони чекали на них протягом року. Хороший приклад для нас з Олесем і в подальшому будемо продовжувати тим, чим займаються наші батьки. На Миколая хлопці, може, і не писали листи святому, однак солодкі подарунки в армії завжди вітаються. А великий плазмовий телевізор у світлиці урізноманітнить солдатську службу. Велика вдячність Святому Миколаю в лиці Сергія Кіри. Ну, в принципі, це в нас вперше такий візит Святого Миколая, тим більше з такими подарунками. Дуже вдячні, я думаю, особовий склад також буде вдячний нашому Миколаю за такий подарок. Ну, дуже приємно, хочеться, щоб таких людей було більше, щоб звертали увагу на армію. В принципі, дуже велика вдяка і шана таким людям. Кожного року львівський благодійник спільно з друзями вирушає до Польщі, де обов'язково відвідує і українську гімназію Перемишлі. Цього року дуже багато людей відмовилося. Так говорю відверто, як є, відмовилося. Сказали, що тяжкі часи в них. А одна людина до мене долучилася. Це будь-який пан Олег, але він не захотів себе називати. І сказав: Сергію, ти робиш добру справу, і я би хотів хоч якусь маленьку лепту внести в то теж. І я йому дуже дякую. Ну і Михайло Петрович долучився до української гімназії Перемишлі. Теж дякую йому за це, що хоча б тут він теж поміг. Цю школу ми приїжджаємо вже неоднократно, не перший рік, багато років. Вона вже для нас стала як рідною. Наші ці стіни рідні, рідні діти. Ми взяли на себе такий обов'язок допомагати цій школі і вже не можемо, просто не сміємо цього не робити. Приїжджаємо і на 1 вересня, і на День школи, і на свято Святого Миколая. Вітаємо всіх, робимо подарунки і школі, і дітям. В цій школі взагалі надзвичайно чудові діти. Сьогодні дарували їм подарунки, здивувало всіх. Діти співали.
співають, веселяться, а вони зовсім розковані. Чомусь більше свята, ніж в наших дітей. Вони, це здається, що попали десь спілкування зовсім з іншими дітьми. Обов'язково всі чекали, готувалися, готовили пісні, віршики, і якраз сьогодні їх мрії здійснилися. Діти зранку вже питали, коли приїде Святий Миколай, і не мусили довго чекати. Вже перед обідом шановний гість приїхав. І думаю, що сповнив мрії наших діточок. Концерти від співочих дітей Шашківичівки завжди унікальні, сходяться у думках гості. І частка у цьому успіху є і від благодійників, які привозять діткам не лише солодощі, книжки, оновлюють шкільні меблі, а й для численних мистецьких гуртків української гімназії у Перемишлі дарують музичні інструменти. Цього разу навчальний комплекс отримав сучасний ксерокс. І до слова, подарунок знову ж таки дуже стане у пригоді, кажуть у гімназії. Не забув про школу і скажу більше. Угадав, що школі потреба. Якраз цього року ми завели кабінетну систему, допосарюємо ці кабінети в приладдя, збираємо, купляємо, придбаємо від спонсорів телевізори, DVD, все те, що потрібно, необхідне до уроків. Хочемо, щоб ті наші уроки були цікавими, сучасними, власними, такими, які є наші діти. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнеш, щирим серцем пригонеш. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнеш, щирим серцем пригонеш. Тому святий Миколай на всякий час помагає. Українська школа в Перемишлі? Так! Ну, значить, я на місці. Тобто всі величемні, можемо починати сьогодні, так? Так! Сподобалися вам подарунки від Миколая? Так! Дякуємо! Іде, іде святий Миколай, чемним дітям радість приносить, подарунки повні саночки. Свої таланти дітки виявляють не лише у виступах, а й в дарунках, зроблених власноруч. Хотів подякувати тим діткам Української гімназії Перемишлі, які долучилися до цього подаруночка, які зробили своїми руцями цей подаруночок і подарували мені і моїм товаришам. Львівський благодійник у переддень і на саме свято Миколая відвідав кожну четверту дитину Турківщини. Не забув про друзів у Яворівському і Перемишлянському районах, а також свою підшефну в українську гімназію у Перемишлі. Ми об'їздили всю Львівщину, обдарували дітей і сиріт, і малозабезпечених, і простих дітей, яким деяким батьки просто не в змозі купити того подарунку. Є і такі люди на Україні. А коли ти даруєш дарунки, ця дитина тими очами своїми, вона віддає таке тепло, таку радість. І, розумієте, з-за того готовий, можна сказати, все на кон поставити, але лиш би допомогти тій дитині. Усюди на мецената з радістю чекали і чекають, адже знають, попри зайнятість і клопіт, Сергій Кіра не омине їх увагою.
З такою ж впевненістю дітки знають, що свято Миколая буде, а відтак буде віра в добро і любов, і що найзаповітніші мрії мають здатність здійснюватись.